У Вінниці місцеві активісти вирішили боротися із порушниками правил паркування. Молоді люди роздають буклети, які соромлять легковажних водіїв. Розпочали роботу з центру міста, де найжвавіший рух. Кожну автівку порушника сфотографують та виставлять на сайті місцевого автомайдану. Поки що акція профілактична. Аби підсилити ефект, вулиці патрулювали разом із інспекторами ДАІ. Водії до претензій ставилися спокійно, обіцяли намагатись не порушувати правил. Але, кажуть, для цього потрібно створити більше місць для паркування. Всім водіям, які неправильно паркуються на вулиці Соборній, порушують правила дорожнього руху. Будемо під скло переднє вручати ось такі, ставити такі наліпки. Я порушую закон, паркуюся як окупант. Чому саме як окупант? Тому що людина, яка не поважає закони своєї країни, ми вважаємо, що вона веде себе як окупант. Сам інколи паркуюсь також. Майже на грані порушення, але річ в тому, це все залежить від того, що нема де паркуватися просто.